Банківський сектор Росії дедалі глибше поринає в кризу, яка буде страшнішою за негаразди 2009 року, так вважають у міжнародному рейтинговому агентстві Standard & Poor's. На думку експертів, вже зараз довіра громадян до банків підірвана, а самі кредитні установи дедалі більше залежать від державної підтримки. Торік частка проблемних банків у Росії становила 8%. За прогнозами, у найкращому випадку цей показник зросте до 23%, у найгіршому – до 40%.